Шпаргалку для тих, хто хоче навчитися надавати невідкладну допомогу, тепер можна знайти у телефоні. Варто лише завантажити додаток «Перша мобільна допомога». Користувач зможе через інтернет викликати швидку, дізнатись, як рятувати людину в разі переломів, утоплення, задухи чи інсульти. Всі теоретичні та практичні поради чула і випробовувала Ірина Дідух. Не розгубитись та вчасно прийти на виручку потерпілому. Саме для цього був створений додаток «Перша мобільна допомога». Розробники стверджують, у ньому за потреби знайдуться поради, як підтримати життя людини до приїзду лікарів. Є також GPS-сервіс для орієнтування на місцевості. Ви можете зорієнтуватися, яка найближча лікарня знаходиться біля вас. Отже, натискаєте опцію «Лікарні», збільшуєте карту. Ми можемо побачити, де ми знаходимося, і бачимо, що ми знаходимося на Хмельницькому, перепрошую, шосе. І вся карта лікарень, які знаходяться біля нас, які є найближчими. Якщо раптом швидка допомога буде їхати довго, або, наприклад, вони повідомили, що краще доставити, і ви можете доставити цю людину до лікарні, то ви зорієнтуєтесь, куди її вести, і в цей заклад повезете. Навіть з таким практичним посібником в своєму мобільному чи планшеті варто бути обережними. Неправильно поставивши діагноз хворому, можна нашкодити, попереджає тренер з долікарської допомоги Товариства Червоного Хреста. Для медійників він провів інструктаж, як робити непрямий масаж серця та штучне дихання. Адже нерідко саме журналісти опиняються на місці події раніше за екстрені служби. Після 30 натискань ми переходимо до штучного дихання. Значить, обов'язково запрокидуємо голову, тобто відновили прохідність дихальних шляхів. Тобто зробили два вдохи, переходимо до непрямого масажу серця. Запрокидуємо голову, закриваємо ніс, привідкриваємо рот. Тобто так ми працюємо до того часу, поки не приїде швидка допомога. Особливу увагу слід приділяти і віку потерпілого, говорить інструктор, адже методи для надання допомоги дорослим та дітям різняться. В деяких підручниках показують отак це. Тобто так ні в коєму випадку ми не робимо. Тобто що в результаті ми отримуємо? Тобто ми в результаті отримуємо інваліда. Тобто достатньо одного хлопка і ми ламаємо. Якщо не позвоночник, то шию дитини. Дитина у нас ніжна. Тобто ми підтримуємо голову, підтримуємо шию, максимально запрокидуємо голову назад. Використовується той же самий прийом Хенліха, тільки вже в мініатюрі. Тобто так, як і дорослому. Тобто ми тиснемо на середину між тим місцем, де сходяться ребра, і пупком. Тобто ми підтискуємо діафрагму і заставляємо це народне тіло вийти назовні. До своїх телефонів та смартфонів додаток «Перша мобільна допомога» завантажили вже понад 5 тисяч українців. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».